Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Дякую, друзі, що ви починаєте ранки з п'ятим. Нам дуже приємно. Заходьте до нас іще в YouTube. Там теж дуже багато цікавої інформації для вас є. І ми там ведемо наш стрім одночасно у прямому ефірі. І там у вас є можливість іще писати нам в чаті, в нашому загальному відкритому чаті. Ви можете ставити питання до гостей наших розмовних студій або обговорювати теми, які, власне, ми із гостями також обговоримо під час сьогоднішнього марафону. І ще нагадаю, що паралельно в нашому Ютубі від самого ранку вже розпочався стрім, наш стандартний і традиційний. Сьогодні, здається, вже 9-й день, як наші кореспонденти працюють в Києво-Печерській лаврі, відстежують ситуацію там. Зараз ви теж бачите картинку наживо. Ганна Рибалка вже працює, готова спілкуватися із звірянами, із представниками ОПЦМП, а також представниками ПЦУ. Сьогодні, до речі, свято, Благовіщення, так що вітаємо усіх українців і бажаємо усім нам спокійного дня сьогодні. Тож слідкуйте, будь ласка, за нашим стрімом в Ютубі. Сьогодні ми будемо говорити про лавру і не тільки. Будемо говорити про те, що у Львові, приміром, там вже повністю відмовилися від УПЦ-МП. Учора мер Садовий зробив заяву. Про це все ми також сьогодні поговоримо. Ну і, звісно, будемо говорити про війну, про контрнаступ. За повідомленням секретаря Радбезу, про його початок може знати в країні лише троє, а то й п'ятеро людей. Про все це будемо говорити сьогодні. Буде багато цікавих гостей, тому не перемикайтесь і залишайтеся з нами в нашому марафоні. Як і обіцяла про церкву, Роман Назаренко вже готовий долучитися до нашого ефіру. Це релігієзнавець і викладач Українського католицького університету. Пане Романе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Ну, зі святом, по-перше, вас вітаю. Сьогодні Благовіщення. Сьогодні наші кореспонденти працюють в Києво-Печерській лаврі. Сподіваємося, що там буде багато людей, які прийдуть на богослужіння або вже прийшли. Ми ж будемо говорити з вами про діяльність УПЦ-МП. Зокрема, мабуть, ви бачили інформацію. Мер Садовий вчора сказав, що діяльність російської церкви на території Львова завершено. Це в такий спосіб він наче підготував населення до Великодня, щоб правильно його відсвяткувати. Як ви вважаєте, що означає діяльність УПЦ-МП припинена? Тобто вони більше не можуть діяти на території Львова? Давайте пояснимо людям, що означає це рішення. Найперше, треба розуміти, що Українська православна церква Московського патріархату у Львові мали кілька різноманітних, скажімо, способів своєї присутності. Це був і кафедральний собор, про який вже мер згадував. Це також були незаконні забудови і приватні будинки, де відбувалися богослуження. І незаконні забудови були демонтовані. Скандал навколо кафедрального храму, про який ми теж чули, так відбувся, але люди, громада вирішили, і це вже є, зрештою, закріплено в статуті, вирішили перейти до Православної Церкви України, а ті богослуження, де відбувалися в приватних помешканнях, то там або були зупинені оренди, або ті, хто надавав приміщення, відмовились надавати їх саме для Московської Церкви. Отже, що це все означає? Це означає те, що рано чи пізно, але люди приходять до певного усвідомлення, що це за церква. І зрештою, це трошки складно, але довелося такою великою ціною, щоб це розуміння зайшло. Єдине, що нам всім тут потрібно розуміти, що є великий ризик. І великий ризик полягає в тому, щоб не допустити, щоб Московська церква десь називала себе мученицькою церквою або церквою, яку переслідують. Угу. Бо це головний аргумент, який ми чуємо десь на Заході, так пропагандистський, про те, що в Україні переслідують за релігійні переконання і наводять докази там знесення храмів і так далі, незаконних забудов. Тут тому потрібно уникати цього, бути пильним і, з другого боку, не допустити, щоб цю церкву назвали мученицька або переслідування. Тут також ще треба розуміти, що незалежно, чи це Православна Церква України, чи Українська Православна Церква, якщо та чи інша громада порушує закон, вона повинна понести за це покарання. Якщо ця будівля була побудована в незаконний спосіб і самовільно, тому
вона повинна, згідно з нашого чинного законодавства, бути знесена. Тобто з тим тут немає ніякого релігійного забарвлення, лише чистому розумінні закону. І зараз ми показуємо, поясню нашим глядачам, це вчора у Львові, значить, самобуд, який був зведений в районі Сихова, самобуд у ПЦМП, він був демонтований, так? Скажіть, пане Романе, ну, зі Львовом у нас все зрозуміло, але ще паралельно, мабуть, ви теж бачили, з'являються інформації, що різні міста нашої держави, зокрема там в Луцьку, приміром, говорять, що треба розривати договори з УПЦМП. У Рівному, наскільки я знаю, збираються депутати на позачергову сесію. В Києві є петиція про те, щоб розірвати усі договори. І, здається, ця петиція про розрив договорів з російською церквою, вона вже наче набрала достатню кількість голосів. Тобто, бачимо, що така хвиля містами пішла, і от що в Києві робити, як ви вважаєте? От є петиція, що далі? Ви праві, тут можна і Хмельниччину згадати. Єдине, що в кожному регіоні є своя специфіка. Якщо ми говоримо про Волинь, то це завжди складніше, бо цей регіон, скажімо, має набагато тісніший контакт з православ'ям і довше його там присутність. Я не можу давати поради вірянам, так, куди їм переходити і що робити, але тут треба зрозуміти одну дуже цікаву річ. Українська православна церква Московського патріархату зараз стоїть нарешті перед справедливим вибором. Або це можливість долучитися до канонічної православної церкви України з одного боку, або відкрито признати, що вони є частиною російської православної церкви, як це насправді і є. Бо іншого виходу в них немає. Тут важливо розуміти, що всі православні церкви прагнуть до того, щоб війти в цей диптих, так званий, тобто отримати канонічний статус. Цей канонічний статус можна отримати, якщо церква має автокефалію і, наприклад, як ПЦУ має документ відповідний томос, або ця громада або релігійна організація є частиною церкви, яка є в цьому диптиху, тобто є в списку канонічних визнаних православних церков. І якщо УПЦМП розірве стосунок з Росією, що я не вірю, вони втратять цей статус канонічності і не під'єднаються до ПЦУ. Таким чином вони будуть знаходитись поза офіційним статусом, який, ну, їх не будуть визнавати інші православні церкви. Тому це ще той такий і психологічний також елемент, що бути поза визнанням – це непросто. І, відповідно, в них є зараз роздоріжжя. Або пристати до Православної Церкви України. Ми бачимо, що Епіфаній і інші релігійні діячі так говорять про те, що вони готові прийняти всіх священнослужителів чи вірян, навіть цілі громади, які готові, і вони можуть продовжувати богослуження, тобто там не буде якихось репресій і так далі. Або церква має, ну, якби чесно сказати, тим назвати себе тим, чим вона є, що це є, ну, інструмент в руках Російської православної церкви. І та ситуація, яка в Лаврі, ще раз, до речі, засвідчує за те, що в нас є багато послідовників Української православної церкви Московського патріархату, і тому, як би не чесалися руки там в представників влади чи в багатьох людей, все одно ми мусимо в правовому полі вирішувати ці питання. І навіть після того, коли рішення суду було про те, що 29 числа повинна виїхати звідти представники МП, але бачимо, люди блокують вхід для комісії, це ще раз означає, що туди, бачите, не заїхав спецназ і не розігнав всіх. Тобто ми намагаємося в правовому контексті всі ці справи вирішувати. А от як ви вважаєте, пане Романе, я вас тут на секундочку зупиню, якщо ми вже заговорили з вами про Києво-Печерську лавру, до речі, зараз можемо паралельно показати стрім того, що відбувається там. От як довго віряни, прихильники УПЦ, МП будуть там стояти? Це перше питання. І друге. Я розумію, що частина там стоїть добровільно, ну а частина ж, вочевидь, не добровільно. Чи як ви вважаєте? Це очевидно. І навіть коли інтерв'ю брали в цих людей, ми чули, що дехто навіть, ну, не до кінця розуміє, що він там робить. А з тих, хто розуміє, ну, їх аргументи були, м'яко кажучи, ну, слабкими. Про те, що, мовляв, от ми за Україну, ми молимося за президента, але, слухайте, 8 років, коли розпочалась війна, це завжди були згадування Кирила і його свити про те, ну, а Кирил – людина, яка максимально, скажімо, сприяє, долучається до того, щоб тут відбувалося насилля і вбивство українських громадян. Тому це несерйозні аргументи з одного боку. Скільки це протриває, важко сказати. Ми знаємо, що міністр культури і міністерство, зрештою, подало позов до правоохоронних органів з тим, щоб допустити комісію. І я думаю, що в скорому часі ця ситуація вирішиться, адже, ну, відбувається пряме порушення закону. І, відповідно, ну, вхід повинен бути звільнений. І я думаю, що
нашої служби безпеки і правоохоронних органів є достатньо способів і механізмів для того, щоб це в акуратний спосіб вирішити. А коли комісія туди зайде, то ми побачимо всі ці величезні правопорушення, які були здійснені, про які ми, зрештою, вже чули, про шовіністичну літературу, викрадення ікон, незаконні забудови, все те, що тягне на великі-великі терміни. Ви знаєте, я вчора спілкувалася з одним військовим, який він так радикально налаштований, бо він свободівець, ми знаємо, як свободівці ставляться до московських попів. Так от він мені сказав про те, що поки що у ПЦМП треба просто заборонити от раз і назавжди. Мовляв, ми дуже багато вже втратили часу, там понад 30 років ми слідкували за їхньою діяльністю, а в цей час вони співпрацювали з Москвою і так далі. Він говорить, що якщо цього не зробити зараз, то, власне, це така буде бомба і вибухівка, так, яка може вибухнути рано чи пізно. Вони наполягають на радикальному рішенні, тобто от заборонити, назву все абсолютно заборонити. Як вважаєте, чи можна це зробити зараз в нашій країні, за допомогою яких законопроєктів? Хто це має зробити? Верховна Рада чи хто? От яка ваша думка з цього приводу? Повна заборона? Чи взагалі вона можлива зараз? Дуже слушне зауваження вашого колеги. Ну і ми в Хмельниччині чули так, що там заборонена взагалі діяльність цієї церкви в області. Це і насправді дуже важливо. Я погоджуся з тим, бо, бачите, воно плутає вірянт вже багато десятиліть. Бо якщо там буде написано «Російська православна церква» при вході, то для багатьох людей все-таки очі, надіємося, таки відкриються. Я просто думаю тим, що багато людей просто не схоче туди заходити. Ну, все-таки, може, щось в свідомості зміниться. То, можливо, варто її переназвати на російську, московську, не знаю. ФСБшну. 100%. Якраз назва перестане баламутити людей. Але тут потрібно розуміти, що це питання не лише церковної ієрархії, це питання геополітичне. І зараз, якщо ми радикально, не в правовий, можливо, навіть спосіб, або навіть користуючись військовим часом, радикально заборонимо або просто ліквідуємо цю церкву, то це може вплинути на західних партнерів. І це може мати негативний вплив на те, що ми зараз, для нас найважливіше, це війна. Отже, все-таки, я думаю, що є механізми заборонити діяльність цієї церкви, але в правовий спосіб. Це не означає, що потрібно чекати там рік, два, три, 10 тисяч судів. Зараз ми бачимо, що відбуваються ці процеси. Тобто ще рік тому уявити, що лавру закриють або очільник буде перебувати під домашнім арештом, було складно. Але воно зараз іде. Я би попросив, скажімо, наших людей, українців, чуть-чуть терпіння. Я в цьому питанні довіряю навіть не і владі, зокрема, але в той же час треба бачити, що це стало питання публічним. І люди вже не відпустять, громади не відпустять це питання. І те, що сталося у Львові, однозначно буде продовжуватись в інших місцях. Тому треба виключно в правовий спосіб. Але ви правду кажете, що війна – це та можливість, на жаль, але це та можливість, коли можна ті речі суттєво пришвидшити і зробити те, що не було зроблено впродовж 30 років до того. А як ви вважаєте, ще таке питання, чи можуть монахи так створити якесь ченці, священники, не знаю, як їх назвати, не дуже розуміюся на цих церковних посадах, створити певне, у ПЦМП на моїй увазі, створити певне якесь радикальне крило або якусь організацію, яка також буде просувати російські наративи? Звісно, теоретично це можливо, але знову ж таки самостійно вони цього не зроблять, бо вони не будуть тоді мати канонічного визнання, тобто відділившись від Росії. А навіть якщо вони це крило зроблять, в них не буде послідовників. Ми вже бачимо, що навіть, до речі, коли Томос надавали Православній церкві Україні, певний відсоток громад перейшли до Православної церкви України. Ми бачимо, що зараз відбувається далі цей перехід, він ще інтенсифікується. І, відповідно, я не вірю в те, що в них будуть послідовники і будуть якийсь реальний вплив. Для того, щоб створювати картинку і пропагувати різні там шовіністичні настрої або створити себе церквою мучеників, можливо, такі спроби будуть, але, знову ж таки, це залежить від, зокрема, від наших правоохоронних органів. Подивимося, як буде розвиватися ситуація з Павлом, той, що з автомобілями має пристрасть. А як ви думаєте, як буде розвиватися ситуація з Павлом? І, до речі, ще бачили ви розслідування журналістів, які показали його скромний, скажімо так, скромний маєток на Київщині? Ну,
Бачите, у нас було чомусь, на жаль, не прийнято говорити відкрито про ті всі речі, ну, на публічних майданчиках. Але я не думаю, що це якимось великим секретом чи новиною все те, що з ним відбувається. Мене насправді навіть не шокували, але стало таким гарним підтвердженням його плівки, які ми почули. Хтось каже фабриковані, але ж ми ж розуміємо, що це мало ймовірно. Тобто вони відверто раділи тимчасово захопленням різних наших територій. Тобто я думаю, що є всі підстави для того, щоб він був притягнутий до серйозної відповідальності і отримав термін на ув'язнення. Я думаю, є для цього всі підстави. Питання або була політична воля і скажімо, юридичні підстави, я не юрист, але я впевнений, що їх достатньо правопорушень для того, щоб цю людину... Єдине, бачите, ще я би хотів з вашого дозволу зауважити. Так, у нас з вами 30 секундочок лишається. Це ще раз про те, що в нас все-таки закони діють. Бачите, попри арешт, він все одно йому дозволяють, він має право спілкуватися зі своєю паствою і навіть закликає до бунту. Хай це навіть антидержавницька політика. Тобто це ще раз свідчить про те, що в нас в Україні не переслідують за релігійними ознаками. Угу. Так це добре чи погано? Це дуже добре. Це дуже добре. Це дуже добре на загал, а в контексті Павла, то це погано. Ну, вочевидь, так. Бо я думаю, для нього швидко рішення буде. Так. Дякую вам. Дякую, що поговорили з нами. Роман Назаренко був на зв'язку, релігієзнавець, викладач Українського католицького університету.